Привіт, друзі! Сьогодні я хотів з вами поділитися інформацією про новшества, які запроваджує уряд України. Найближчим часом, напевно, вони будуть це пробувати запускати, але ця інформація вже є на урядовому сайті, і цей експеримент називається Електронна черга перетину кордону. Що вона собою являє? Я зараз зачитаю. Є урядовий портал, де є інформація, якраз засідання, і що там прийнялося, що взялося до уваги і про що це взагалі є. До речі, цією інформацією поділитися в моїй телеграм-групі. Мої підписники. Отже, всім рекомендую перейти в телеграм групу в описі під відео. Ви знайдете посилання на неї. Уряд затвердив старт експериментального проекту Електронна черга передну кордону. Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів України 9 грудня. Ідея роботи черги доволі проста. Бронювання часу, коли можна перетнути кордон, проект дозволить швидко проходити оформлення на кордоні, а транспортним засобам не простоювати по декілька днів. Також будуть створені комфортні зони очікування, запровадження електронної черги покращить імідж нашої держави та інвестиційний клімат. Підкреслив глава уряду. Прем'єр-міністр наголосив, що Україна має значний транспортний потенціал, і українські пункти пропуску на кордоні не повинні ставати. Перепоною за його словами, цьогоріч прийнято план модернізації пунктів пропуску, в межах якого відбудеться модернізація 20 та будівництва 12 нових пунктів пропуску. Загальний обсяг програми майже 10 мільярдів гривень на три роки. Отаке рішення прийнято урядом, коли воно буде втілюватись, немає інформації, і невідомо чи це стосується тільки. Великих габаритних транспортів, які перевозять товар, чи це потрібно буде звичайні легкові автомобілі, якимось чином реєструвати, чи можна буде, чи не можна буде, чи потрібно буде всім обов'язково, чи ні. Немає якоїсь більш розширеної інформації, якого саме транспорту і як саме це буде відбуватися. Звичайно, будемо чекати якихось більш детальніших інформаційних моментів. Я сподіваюся, що вони з'являться. Якщо це буде стосуватися тільки фур, ну напевно, що можливо воно розгрузить перетин кордону, бо зараз по два-три дні фури стоять і це насправді дуже напряжно. Люди в них сплять, живуть і ну, це недобре. А можливо, вони придумали ще один такий гачок, де можна буде доїти людей, які переїжджають кордон. Теж як варіант, щось придумали, назвали це гарно, а потім будуть зі всіх знімати данину. Ну таке може бути теж. Подивимося, час покаже як дальше буде. І те, що вони хочуть модернізувати пропускні пункти, а і навіть добудувати нові, це. Добре, і це розгрузить вже теперішні пункти, які насправді є перегружені деколи людьми. Друзі, отака от інформація, така новина. Я сподіваюся, що вона хороша, вам сподобалась, і ви поставите обов'язково лайк. Підпишіться на цей ютуб канал, якщо ви ще не підписалися, і в коментарях напишіть своє побажання або своє запитання. Ну або поділите своєю точкою зору. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Всім до зустрічі!